Наш ефір триває, і ми вже переходимо до представлення нашого першого ранкового гостя. Так, сьогодні у нас в студії отець Роман Курах. Доброго ранку. Перше листопада – День пам'яті. Розкажіть, будь ласка, для початку детальніше про історію цього дня. Найперше, коли йдеться про цей День пам'яті, він дуже зв'язаний є із Днем всіх святих в церкві. Він має глибоке коріння. І ще він зв'язаний із папами, такий папа Григорій VII, папа Григорій VIII. Це ще є 600-ті роки, 600-700-ті роки, коли було збудовано у базиліці Святого Петра, було збудоване таке місце, каплиця всіх святих. Потім і було це свято поєднано всіх святих і свято усопших, особливо у Римо-католицькій церкві. Правда, потім воно теж перейшло в нас на Закарпатті в традиції теж Візантійської церкви, тож ми відзначаємо цей день всіх померлих, краще кажучи, всіх усопших. Воно має за ціль ці дні, правда, показати, що церква як еклезія, як кагал, як згромадження святих, вона є торжествуюча у небі, значить кажучи, це є вже всі особи, які вже відійшли до Господа. Тому що наше життя йде в напрямку Небесного Єрусалиму. Це показано книга Откровення, 21 глава. Ми на цій землі є гості на короткий час. І ми рухаємося туди, бо ради цього варто жити. І ці, які хто вже є в небі, ці святі, так, вони вимолюють нас, випрошують нам сили. Тому і так важливо теж заохочую, теж маючи нагоду, цей день теж заохочую вірників наших, правда, мирян, щоб вони часто взивали до своїх святих, тому що вони хочуть, би ми взивали до них, бо вони заступаються за нас перед Господом. І далі це свято показує теж, що є церква страждаюча. Церква страждаюча, і наш кажучи, це є те, що називається церква чи місце. Це каже Ісус Христос, що нічого нечистого не увійде в Царство Небесне. То означає, що на цій землі за кожне діло, за кожне слово, за кожну ми відповідаємо, чи тут на землі, чи перед Господом, коли станемо перед Ним. І Господь так теж продумав, щоб є місце, яке церква називає місце, яке приготовляє, очищає, тож місцем випробування, очищення, досвідчення, щоб людина могла увійти у брами Нового Єрусалиму, увійти до Господа, в Царство Небесне, у місто Бога, щоб жити разом з Богом. І це, власне, і це свято сьогодні всіх померлих, усопших, ми сьогодні особливо, ми заохочуємо, також, ми сьогодні просимо за тих осіб, які вже відійшли і які є в цьому місті, які дуже потребують наших молитв. І третя церква, то що називається в церкві, це церква воююча. Це є церква, якою є ми на землі. Інакше кажучи, це народ Божий, який є іще в духовній брані, духовній боротьбі. Так як ми є в стражданнях, правда, в випробуваннях, є в болях, в різних ситуаціях. Тобто ми є в такій ситуації, правда? І потребуємо цієї підтримки. Церкви торжествуючі і теж церква, яка страждає, потребує нашої молитви, нашої теж підтримки духовної. От ви сказали, день померлих і день, правильно говорити, день усопших. А яка, якась різниця є між цими поняттями? Поясніть, будь ласка. Дуже конкретно. Тому що книга Откровення говорить, що є два поняття, дві смерті. Дві смерті. Що то значить? Що через, вона говорить, що смерть фізична, через яку всі ми з вами пройдемо, бо нам всім пощастить померти. Нема такої людини, щоб умирала і не може померти. Ні, помре. Помру і я також. І прекрасно. І прекрасно, бо християни, би ви знали, називали день смерті днем народження. День народження, тому що це є правда, бо ми в цей день, християни не боялися смерті. Тому що смерть по-єврейськи називається Песах. Песах, від цього є Пасха. Власне, Ісус Христос зробив Пасху, Песах – перехід, дослівно, по-єврейськи. То означає, ми з вами робимо перехід. Ми з вами, це буде секунда. Ми, коли будемо помираючи, тільки, власне, краще кажучи, переходячи, ми з вами будемо засинати, усопші, правда? Засинаємо у Господі. Засинаємо, закриваємо очі, секунда, відкриємо очі, і ми вже будемо просто в іншому вимірі. В дійсності, яка є в іншому вимірі. Натомість друга смерть, яка справді є смертю, це Велике Откровення, це смерть духовна. Смерть екзистенціальна або смерть онтологічна. Це є смерть, яка чекає всіх тих, хто є це так зване, це є образ у книзі Откровення, людина, яка свідомо відрікається від Господа.
яка свідомо відрікається від свого творця, джерела життя, джерела любові. І говориться про великого червоного дракона, двох звірів і тих всіх, хто є знаряддям у руках цього зла, диявола, які підуть з ним разом у так зване це озеро вогню. Це є певні символи, правда, якими церква описує цю дійсність другої смерті. Наскільки важливим для людей є цей день? Чому от варто не забувати і все-таки обов'язково вшановувати пам'ять і рідних, і святих, хто вже не з нами? Чому це так важливо? Це і так важливо, тому що ми також там будемо. Я також там буду. І я дуже буду потребувати молитв. Я буду потребувати. Тому я, наприклад, вже тут, коли я є на землі, це називається молитва заступництва. Є таке поняття в Старому Завіті. Є поняття таке, як хіластеріон, жертва заступництва. А є теж молитва заступництва. Це що то означає? Це означає, що в Старому Завіті, і теж у Святому Письмі показано, що, наприклад, є книга Йова. Йов, який заступався за інших людей своїм стражданням. І то означає, що ми, поки ми є на землі, так, ми можемо, поки ми є тут, ми можемо, вимолюючи нашим молитвам, тому я так заохочую теж на святу літургію так сьогодні йти. Тому я так заохочую сьогодні, і не тільки сьогодні, взагалі на протязі року. Взагалі, коли, наприклад, молюся, я ставлю частицю, значить, коли я роблю проскомидію, правда, це приготування до літургії, ми ставимо частицю за живих перший ряд і за усопших, так, які вже перейшли. Чому? Бо я розумію, що це є молитва заступництва, яку вони дуже потребують. Це є так званий духовний зв'язок. Він є невидимий, але якого вони дуже потребують. І прийде час, коли я теж буду там, і це буде дуже скоро. Тому що моє життя є дуже коротке на землі. Пробігає раз, і мене нема на цій землі. Це сон. Життя як сон. І коли я буду по тій стороні, я буду дуже вдячний за тих людей, які тут є на землі, які будуть своєю молитвою заступатися за мене, випрошувати в Господа прощення для мене, щоб я міг увійти у брами Нового Єрусалима. Це є духовність християнська. Духовність, яка показує, що ми є одна спільнота. Спільнота, просто яка є у різних просто вже дійсностях. А як ви думаєте, на вашу думку, от сучасні люди, наприклад, молодь, вони усвідомлюють всю важливість цієї події, що це не просто банально піти на кладовище, там поставити заколити квіти, свічки, так. Вони розуміють усю глибину цієї події? Я думаю, що Радянський Союз був часом, коли в нашому народі, я взагалі говорю про суспільство про цього совєтського чоловіка, так? Про радянську людину. Багато у радянській людині було взагалі знищено анамнезіс. Анамнезіс по-грецьки значить пам'ять. Якщо ви зауважите, взагалі нищилося все, що було зв'язано з потойбічним життям. Храми, священників, цвинтарі, кладовища. Розумієте, я, наприклад, коли був у Польщі, коли Бог давав мені колись вчитися, я бачив, як є, розумієте, яка повага є до кладовищ. Ну, бо кладовище є місце поваги, розумієте, до своєї пам'яті. І коли сьогоднішня молодь, чому я так вважаю? Сьогоднішня молодь є прекрасна молодь, є чудесна, реально, є фантастична молодь. Я закоханий в сьогоднішню молодь, я влюблений, особливо коли були цей Майдан, всі ці речі, які відбувалися теж. Це показувало, скільки є ентузіазму молодій людині, сьогоднішній. І на сьогоднішній людині, молодій, треба помогти, трошки помогти, відновити їй пам'ять. Найперше, яку пам'ять, пам'ять не тільки історичну, цю хронос, правда, хронологічну, то, що говориться, правда? Що звідки ми є, хто ми є, правда, і які наші коріння, але теж пам'ять, цю анамнезіс, яка називається ця пам'ять не тільки хронологічна, але пам'ять кайрос. Пам'ять кайрос означає пам'ять, називається зв'язана зі спасінням. З життям духовним. Перепрошуємо, у нас є дзвінок. Напевно, питання є від глядача. Давайте послухаємо. Доброго ранку. Так, вітаю, шановні, я вам дякую за вашого гостя, дякую за таку чудову тему. В плані, ви знаєте, тут дуже важливо, щоб шановний пан отець роз'яснив можливість громадянам правильно, але без якихось там неправильних підходів щодо того, щодо вшанування саме усопших. Що я маю на увазі? От тому що є певні перебільшення, знаєте, в деяких країнах, зокрема, ставлять там багатотисячні, дуже дорогі пам'ятники, дуже часто без Христа. Деякі є навіть вірування, що
Якщо купити місце, там, знаєте, є великі багатії всього світу, купують місце у певній частині Єрусалима і говорять, що, ну, що там обов'язково вони потраплять в рай, якщо поховати людину там. Звичайно, я думаю про інше. Тут головне не розпивати святині напій, не курити під час поминання на могилі наших рідних. І головне, якщо це дійсно праведник, людина праведно жила, то тим родичам найменше потрібно за ними сумувати, тому що дійсно сумувати більше і більше молитись і давати поману, да, як кажуть, потрібно за тими, хто більше, як кажуть, меншим праведником був, тому що дійсно вони особливої нашої потребують допомоги. Прошу вас ці моменти роз'яснити. Дуже дякуємо за запитання. Досить таки глядач нас уважно слухав, і насправді питання досить таки дійсно актуальні, як правильно поминати усопших. Так. Найперше, питання дуже так, бо в питанні криється декілька, правда, так, питань. І я навіть не пробую зараз в них входити, тому що всі, правда, відповісти це було лише як мінімум на годину треба було зараз писати, тому що тема взагалі усопши, тема. Тож поховання, взагалі, як це відбувалося в релігіях, тож цивілізаціях античних, де людей теж спалювали, правда, чи як це відбувалося в Старому Завіті. Це є правда, що говориться в Старому Завіті, що є місце, коли прийде Господь, він прийде, євреї вірять, що є місце, що перші встануть, правда, так, із цього місця біля Єрусалиму, тому не раз там платяться шалені гроші, щоб бути поховані на тому місці, багаті євреї там купують це місце і так далі. Але я не буду ходити всі ці деталі. Я тільки можу, коли це про християнство. Християнство показує, це є правда. Найперший важливий момент, коли важно є самі пам'ятники, також не робити теж з цього без фанатизму, теж без перебільшення. Є важно, в різних країнах є по-різному. Правда, я коли був в Америці, наприклад, в Пенсільванії, я бачу, як робляться маленькі пам'ятники, скромні. Американці роблять такий невеличкий пам'ятник, знаєте, гарно травичка кругом. Правда, і цей невеличкий хрестик. Там ім'я, прізвище особи, де потім, бо ціль є яка пам'ятника, щоб ми теж розуміли, так? Ціль є та, щоб на землі є місце, де люди, які знали цю людину, могли повертатися до цього місця. Скажу більше, це теж є місце, де людина могла би примирятися з цією людиною. Розумієте? Тому що час як на землі є нам даний, для чого ми живемо. Для того, аби збирати, дві-три машини купити, пару, квартир купити, чи пару яхт купити, чи пару, в банку, щоб ця сума збільшувалася. Ні, ми живемо так, направду, в цьому світі, для того, щоб пізнати Господа, влюбитися в Бога і служити Господу. І для того, каже апостол Павло, би примиритися з Богом. А примиритися з Богом, розумієте, означає примиритися з іншою людиною. У нас час дуже, бо що робить диявол? Власне, диявол походить від грецького діаболос, діаболо. Розділяти. І диявол робить все, щоб нас усіх розділити між собою. Ви бачите наше суспільство, як у ньому є багато розділення, поділу. І з цього є потім ненависть, злоба, агресія, конфлікти. Конфлікти перероджуються у війни. І це починається від маленької клітини, з сім'ї починається. І тому найперше місце поховання, на якому ставиться невеликий пам'ятник, ставиться хрест, так? Хтось має фінансові можливості, ставить собі трошки краще, хто не має можливості, робить собі скромніше. То якби це в цьому не є суть, так? Що з чого цей зроблений пам'ятник? Чи з мрамора, каміння, дерева і чи далі? Суть є в тому, щоб могти прийти до цієї могили, і якщо, наприклад, хтось був теж непримирений з цією людиною, по-різному, можливо, то є, можливо, син з батьком, правда, чи це є вуйко, чи дядя, чи тітка, чи стрийна і так далі, щоб прийти на цю могилу і теж, щоб на цій могилі просити пробачення у цієї людини. Тому що є так званий цей духовний зв'язок, про який я говорю вам. Ми є одна спільнота. І ми цих людей побачимо, розумієте? Ми не раз, коли люди кажуть, що потрібно там сумувати і плакати. Ні, це було сказано сьогодні, я слухав програму вашу вже перед цим. Сьогодні не є свято плачу, в сенсі, що тепер будемо плакати за цим. За усопшими не треба плакати. Тому що, скажу вам більше, усопші, вони ж перейшли в той світ кращий, як ми. То ми ще з вами є в цьому, на цій долині сліз, як каже Старий Завіт. То ми ще з вами є в цій церкві воюючій. Та от цій церкві страдаючі. І це ми є з вами ще в серйозній духовній боротьбі, яку ми приходимо. Тому це є, я би сказав, це є важливо. Щодо молоді, повертаючись до цього питання і торкаючись цього, що було сказано,
є важливо сьогоднішній молодій людині, кажу, прекрасній просто, повній ентузіазма, я кажу, таліці звельято, правда, людині інтелігентній, щоб молода людина сьогодні наново вернула цю повагу найперше до себе, а вернути повагу до себе, щоб знати ця гілка, правда, дерева, то означає вернути повагу найперше до свого дерева, до свого кореня, до знання свого кореня. І це означає, щоб вона найперше примирялася із своєю історією. А її історія – це її батьки, це її родичі, це її дідо з бабкою, прадід з прабабкою. Наприклад, я мав велику радість, коли я був на могилі моїх прапрадідів у Польщі. Наприклад, це був шанс, що я мав можливість торкатися, скажу так, тої історії, звідки я вийшов, звідки теж моє коріння. Це теж є важливо, для цього теж є пам'ятник. Та? Користуючись вашою присутністю тут, ми можемо запитати про Хеллоуін. Як церква ставиться до цієї вечірки, і точніше, наскільки погано церква ставиться до Хеллоуін? Тоже, щоб ви розуміли, бо сьогоднішня теж молода людина думає, що о, церква така, правда, монстр, правда, така, не знаю, мачуха, так, яка все там забороняє, правда, забороняє молоді веселитися і так далі. Щоб ви просто, не знаю, наскільки це мені вдасться взагалі, пояснити дуже короткий час. Щоб ви розуміли, сучасна, взагалі, цивілізація, масова культура, яку ми з вами переживаємо, вона втратила відчуття сили знаку. Відчуття сили знаку. Знак по-грецьки символ походить від грецького симбалло, симбалейн. Симбалло – це два слова, які означає зв'язувати, з'єднювати. Символ означає, що через певний символ, певний знак з'єднюється із дійсністю невидимою, силою невидимою, але дуже реальною. Чому в церкві ви бачите стільки знаків? Христос залишив після себе знаки. Наприклад, комуністи, коли приходили, наприклад, Совєтський Союз, коли сюди приходив, то перше, що вони нищили? Вони нищили знаки, які говорили про Ісуса Христа. Наперше, який знак конкретний? Ну, це є хрест. Розумієте, чому? Тому що хрест для християнина – це джерело спасіння, джерело сили. Розумієте, хрест – це… Бо ви знаєте, що старі люди ставили, наприклад, коли було село, ставили хрест на початку села і на кінці села. Якщо була гора, ставили хрест теж на горі. Наприклад, ходилося додому, не знаю, чи ви це теж бачили у ваших старших діда і так далі, ставився хрест теж на домі. І бо хрест має… Бо це символ, так? І тепер в другу сторону, щоб ви розуміли. Наприклад, ну диявол. Він є тільки сотворіння, він не вміє сам чогось видумати. Бо творець є тільки один, Господь Бог. Но він вміє зробити карикатуру на знаки. Християнські. Це вважає Хеллоуін карикатурою на знак. Ви розумієте до чого? Наприклад, що означає? Що за цими знаками, ну просто вам скажу, дивіться, є зараз, з одної сторони, це є бізнес, то фантастичний бізнес, тому що всі іграшки, які робляться для дітей, правда, всі, це просто, бо це є шалений бізнес, на якому люди заробляють шалені гроші, це є перша річ. Но друга річ, але мені не є, нехай люди заробляють, я радий, що нехай люди заробляють, мені не жаль, щоб люди мали гроші. Но друга річ, яка є, розумієте? Щоб молода людина сьогодні просто розуміла, що за конкретним знаком, наприклад, цей одяг Дракули, правда, який вона на себе одягає, чи потім, коли батьки дарують труну своїм дітям, не знаю, чи ви це знаєте, є такі іграшки труна, робиться труна, на Хеллоуін дарується своїм дітям. Я не знаю, мене це дуже болить, тому що я говорю потім батькам, я кажу, якщо ви даруєте їй маленьку труну своїй дитині, ви розумієте, це є знак, ну бо труна – це є знак. Так. І якщо ти кажеш, то подаруйте вже більшу. Яка має конкретне значення. Ну, не те значення. Подаруйте вже більшу, і коли ваша дитина помре, поставте ту дитину в той. Я кажу, отче, що ви говорите? Я кажу, я вам говорю то саме, тільки трошки з іншої перспективи. То саме. Якщо ви даруєте труну, подаруйте більшу. І, розумієте, йдеться про те, щоб за знаком стоїть конкретна сила. Сучасна молода людина, кажу, мені шкода, що сучасна молода людина, бо диявол дуже хитрий є, він є дуже інтелігентний. Він вам ніколи, він молодій людині ніколи не покаже гріх у його істині, бо гріх по-єврейськи хаттат. А хаттат, це сіті смерті, воно знищує людину. На рівні дуже онтологічному, екзистенціальному. Чому є стільки молодих людей, які потім, бо потім це чую я в сповідях. Коли сповідаю людей, потім приходять батьки до мене і кажуть, отче,
Чому моя дитина так неспокійна, не може спати? Або чому потім молодь, наприклад, юнак, починаються всі наркотики, чи алкоголь, чи різні залежності? Чому? З чим це зв'язано? Ну, з тим, що людина сама через певні знаки відкриває двері свого серця для зла. Ну і зло входить у це серце. І людина має потім розкроєння, правда, внутрішній біль, внутрішнє страждання. У нас є ще один дзвінок, давайте послухаємо нашого слухача. Доброго ранку. Алло. Доброго ранку, ми вас слухаємо. Алло. Так, будь ласка, у вас є запитання до нашого гостя. Напевно, перетелефонує наш... Я хотів звернутися до священника, щоб хтось прав, якщо можна, так, приділив увагу Хеловін організовано, бо люди цим дуже увлікаються останнім часом. Мені здається, що це не дуже добре. Що може от Роман сказати по цьому питанню? Дякуємо за запитання. Ми вже трохи торкнулися цієї теми. У нас є небагато часу до в ефірі, але все одно давайте так будемо намагатися лаконічно. Отже, от моя думка така, якщо не думка, але я вважаю, якщо людина не вкладає якийсь серйозний сенс, незважаючи про ці знаки, ви мене вже в цьому переконали, то чи вважатиметься це гріхом, якщо людина не вкладає в якесь глибоке значення в цей костюмований образ? То є власне то, що я можу тільки сказати, будьте дуже обережні. Я до сучасної молоді можу сказати, будьте просто дуже обережні із цими знаками. Тому що, часом кажу, молода людина, кажу при всій повазі до молодої людини, сьогоднішня молода людина базується дуже багато на почуттях, емоціях. Це те, що називається по-грецьки психе. Рівень душевний, відчуття, почуття, емоції, фантазії і так далі. Це все, що, бо людина має плюс-мінус, то, що говорить психолог, біля 250 почуттів є в людині. І молода людина сьогодні, якщо це є щось такого шоу, правда, сьогоднішня молода людина хоче, правда, щоб це було класно, яскраво, кул, правда, і так далі. Я розумію її. Тільки що є важливо, щоб вона розуміла, що щоби потім не нашкодити просто собі. Це мене дуже болить, бо мені є так боляче, коли гарні люди, просто класні люди, молоді люди, прекрасні, чудові люди, і коли вони вживають потім на цих... Це є культура, яка... Розумієте, бо диявол, він ніколи людині не дасть... Я вже перед тим сказав і знову це повторю. Він ніколи людині не дає гріха у істинній обгорці. Бо просто вам скажу, якби він, наприклад, людині, яка приймає наркотики, зразу показав, куди це її приведе, то вона б не пішла. Вона би ніколи цих наркотиків, я даю вам гарантію, вона би ту таблетку чи то почала нюхати, вона би ніколи це не взяла. Бо я знаю просто наркоманів, я знаю цих людей, я знаю, як вони страждають. Я знаю, бо вони сповідають у мене потім, вони приходять до мене. Я знаю людей, які хочуть покінчити життя самогубством, я теж їх знаю. Бо вони приходять потім до мене теж до сповіді. І коли я бачу наслідки, розумієте в чому? Я бачу наслідки гріха. Но диявол ніколи вам не покаже наслідки гріха. Він покаже гріх в дуже красивій обгорці. Отець Роман, насправді цю тему ми розвивали ще дуже довго, але ефірний час наш підходить до завершення. Дякуємо вам особисто для мене. Ви роз'яснили декілька важливих питань. Насправді дуже дякуємо за ранковий візит. Отець Роман Курок в студії програми «Ранок на тисі». Наш ефір триває, залишайтесь з нами.